Вже вчетверте футбольна школа «Синай Мукачево» приїжджає на тренування у село Колочава, що на Міжгірщині. Тут силами місцевих ентузіастів створені комфортні умови для тренування дітей і для відпочинку. Гірська місцевість – чи не найкраща локація для відпрацювання технічних елементів, тим паче, якщо попереду велика ціль – гідно представити рідне Закарпаття і Мукачево на всеукраїнських змаганнях по футзалу. Значить, дітям дуже зручно в горах займатися, тому що з одного боку свіже повітря, з другого боку є можливість відпочити, нові враження. Звичайно, ми віримо в те, що все ж таки ситуація в Україні зміниться і в сезон всеукраїнський по футзалу, він все ж таки відбудеться. Ми готуємося до чемпіонату і Кубка України по футзалу, де ми будемо представляти наше Закарпаття і місто Мукачево, вкотре будемо представляти на українські змагання. Це є, власне, найголовніше. Окрім того, скоро має відбутися футзальний щорічний турнір, присвячений 14-річниці створення школи, Кубок футбольної школи «Синай Мукачево». Ми готуємося до Кубку України, займаємося, в нас 3 тренування на день, зранку на 10 годин ми займаємося технікою, на обід ми фізика, а ввечері ми можемо пограти в футбол. Техніка – то коли гравець вміє обладати м'ячем. Фізика – то коли він берує багато віджиматись, підтягатись, присідати, багато прес качати. А ввечері ми можемо пограти в футбол, то якби команди проти команди. Ну, наприклад, зробити із м'ячом, обводити фішки, вибивати. Лично я вже займаюся з 2 місяців, а зараз мені 11 років. Я люблю футбол за те, що це команда і гра. Тут можна завести багато нових друзів. І що коли ти граєш в футбол, голова дуже сильно відпочиває. Ми підемо в музей, будемо йти в ліс. Нам всім тут дуже подобається. 3 тренування на день. Зручно тут природа. Да, природа дуже хороша, поле дуже файне, нам дуже любиться. Займатися у горах ефективно, адже на височині важче дихати, а отже тренують не тільки загальний фізичний стан, а й дихальну систему. Ну і в психологічному плані юнаки стають більш впевненими в собі, більш самостійними. Звичайно, легше грати. Так. Ми піднімаємося трошки вгори і там ще займаємося, там, ну, трошки, тому що це є діти, і тут велике навантаження не можна, але в горах трошки важче дихається на великих висотах. І дітки роблять походи в гори. Це для них враження. Ми там спечемо крумплі маленько, подурачимося, позаймаємося там. Так, в ігровій формі дуже легко, але впевнено, що це впливає на них і потім вони приходять на низовину і їм набагато краще. Цього разу в Колочаву на тренування приїхали 17 учнів 2009-2010 року народження, а це повноцінна команда. Тож на допомогу Олександрові Прожигачеві зголосилися ще 2 тренерів, неодноразові призери всеукраїнських змагань по футзалу. Тобто зі мною поїхав наш же вихованець, який закінчив тренерські курси в місті Києві, має найвищу тренерську кваліфікацію по футзалу. Він мені допомагає, це Мельник Вадим, я дуже радий, тому що, самі розумієте, з нами поїхало 17 дітей. Окрім того, ми ще привезли тренера по воротарях, також нашого вихованця Девіда Гарагонича. І це дає можливість збільшити якість, саму якість тренувань. І я можу трошки відпочити. Доречно додати, ця та чимало інших поїздок стали можливими для футбольної школи «Синай» завдяки підтримці однодумців. Але все ж таки Господь Бог посилає таких людей, які допомагають. Наприклад, ми хочемо подякувати через вас, подякувати транспортній компанії «Ерабус» міста Мукачево і керівництву за їхній просто огромний великий внесок, велику допомогу. Якби не вони, то ми б не приїхали ані сюди, ми б не могли їздити на чемпіонат України, ми б не могли їхати за кордон, тому що це є дуже великі кошти. Протягом тижня маленькі футболісти на чолі з наставниками тренуватимуться в Колочаві, а у вільний від занять час знайомитимуться із роздинками Міжгірщини – архітектурними і природними.